продовження теми щодо безчинства під моїм вікном. Я ж написав на 1551. Вони мені сказали, поговоріть з цим директором. Я кажу, що мені з ним спілкуватися? Я до вас звернувся. Ну добре, я до нього ще раз пішов. Він мені сказав, що це його приватна власність, він що хоче, то робить. Я кажу, що, чим ви тут займаєтесь? У мене тут, каже, косметика. Я кажу, тобто косметика. А у вас що тут виробництво, я питаю. Він мені каже, у мене тут розливається там якась глина, щось таке, от мені, я так і не зрозумів. А основне воно виробництво воно у нього десь де інше. Я для вас це роблю, це витяжки, тому що щоб у вас ви скажете, що у вас воняло, і взагалі, де факт, що це у мене тут це може проводка, може це у вас в квартирі щось і так далі. Каже, і ви мені будете тут претензії прилітати, а я звідки знаю, що у вас котрі, може у вас там зброя охороняти, то він мені почав казати, уявляєте? Я йому кажу, ну моя квартира – це квартира, а приміщення на житлове під квартиру – це зовсім інше. Ви мені будете погрожувати від мені? Я кажу, я не погрожую, я з тобою спілкуюсь. А от ви мені погрожуєте. Таке, розумієте? Розмова не про що. І влада сказала потім 15.1, так що звернення можна закривати? Я кажу, яке закривати, якщо воно не вирішено? Ну а що я можу зробити? Я лише оператор, і мені потрібно закривати, бо у мене термін, не розумієте? Таке собі. Це продовження теми.